У музеї історії Хмельницького людно. Зібралися поціновувачі образотворчого мистецтва, художники та школярі, аби відвідати персональну виставку картин Михайла Андрійчука, знаного в Україні художника та графіка. Його творам притаманні висока майстерність, неординарність, філософська глибина. Своїми роботами він розробив і утвердив сучасний український стиль кольорової графіки на основі творчого переосмислення традиційних мотивів. На виставці із назвою «Все в твоїх руках» зібрано 26 оригінальних нетиражованих картин. На цій виставці представлена частина моїх робіт, які я виконав за багато років, в різні періоди, так би мовити, свого життя. Залежно від того, які в мене були настрої, які думки, які, може би, проблеми, які мені хотілося б вирішити конкретному малюнку. Художник розповідає, що джерело його творчості – це навколишній світ, природа, небо, земля. Утім, немає жодної серед його картин, де не була би присутня людина. Я люблю спостерігати людей, де б я не був. Для мене людина, так мовити, еталон краси. Я маю на увазі, в першу чергу, свої форми, тіла, пластика. От. І оце для мене є найважливіший, так би мовити, об'єкт для роботи. Працює художник у різноманітних техніках. Це і акварель, і гуаш, і графіт. Використовує навіть кольорові олівці. І на цьому зупинятися 85-річний митець не збирається. А далі, я думаю, перейти на таку давню техніку, яка є класичною. Це офорт. От, це буде невеликого розміру робота. У мене є на чому її друкувати. І там можна робити вже кілька екземплярів одного і того ж малюнка. До Національної спілки художників України він увійшов 1964 року, а в 1987-му став першим митцем на теренах краю, кому присвоїли звання заслуженого художника України. Тому не дивно, що саме експозицію творів Михайла Андрійчука вирішили відзначити 75-річчя спілки. Обрали саме такого художника, який вже майже 50 років є членом Національної спілки художників України. І він є лауреатом премії Розвадовського і премії Богдана Хмельницького. Триватиме виставка 3 тижні.